And now we would like to continue with next presentation. Kartuzov Konstantin, he is Deputy Director for Co-Activities, State Archives of Mikhailov Region. He's also a PhD student, and his topic is concepts of digital data preservation in the age of information overload, challenges for libraries and archives. Доброго дня. Наразі хочу презентувати наступного спікера. Це пан Костянтин Картузов, заступник директора з основної діяльності Державного архіву Миколаївської області і з темою концепції збереження цифрових даних в епоху інформаційного перевантаження, виклики для бібліотек та архівів. Будь ласка. Я вітаю всіх учасників. I'm greeting all of the participants of conference. Весь мій виступ можна було б сказати одним шутком, одним анекдотом, але сказали, що це дуже поважна конференція, тому якщо у вас буде бажання, я наприкінці привів всю свою доповідь одним жартом, а поки я хотів би розказати про концепції збереження цифрових даних в епоху інформаційного перевантаження, виклики для бібліотек і архівів, бо вони у нас спільні. I plan to present my presentation in only in one joke, but the organizer told me that it's very serious conference. So after my serious presentation, I will tell you this joke. But now it's a presentation of concept of digital data preservation in the age of information overload. У сучасному світі проблема накопичення інформації стає деталі гострою для бібліотеки і архівів. Бібліотеки стикаються з тим, що нам не вистачає фондів, не вистачає площ для розміщення фондів у архівів така сама проблема. А сьогодні ми стикаємося з новою проблемою, коли в нас не вистачає місця для збереження того контенту, який ми робимо в цифровому вигляді. In today's world, the accumulation of information has become an increasingly pressing issue for libraries and archives. Libraries and archives faced new challenges related to ensuring the preservation and accessibility to this vast amount of information. Накопичення цифрових даних, зокрема електронних документів, мультимедійних файлів, баз даних, призводить до перенасичення інформаційного простору і вимагає не лише нових підходів для зберігання, але і певної розробки певної стратегії, як ми будемо себе вести за рік, два, три, п'ять, і рішення треба приймати іноді зараз в умовах невизначеності. The accumulation of digital data, including electronic documents, multimedia files, and database leads to an oversaturation of the information space. This necessitates not only new approaches to storage, but also the development of strategy for effective management of information resources to avoid the loss of important data. Маленька ремарка. Ще у 2018 році Тетяна Олександрівна Колеснікова робила в Дніпрі конференцію, присвячену хмарам в наукових бібліотеках, і де розглядали це питання і прогнозували, робився прогноз, що за декілька років ця проблема, тоді ще казалось хмарою щось далеке, але вона говорила, що за декілька років це буде питання для бібліотек, і зараз такий час настав. One short remark in 2018, Dr. Tatiana Kolesnikova organized a conference in Dnipro, which was dedicated to cloud libraries and predicted that this question was very important for the contemporary library. Я виділив би сьогодні 5 викликів, які є у бібліотеках і архівів в цифрову епоху. І от зараз ми їх 5 просто проговоримо, ну, на сайті. I underline 5 challenges for libraries, for archives and five challenges for libraries and archives in the digital age in this slide. Перше – це різноманіття форматів, з якими стикаються бібліотеки. Цифрові дані, які ми отримуємо, вони існують в різних форматах і ускладнює їх зберігання, доступність в майбутньому. Ну, можливо, як приклад, ми всі стикалися з тим, що ми беремо якийсь новий там фільм або відео якесь, яке нам приносять на флешки.
І воно не відкривається, тому що там в комп'ютері відсутній там відповідний кодек, відповідний плеєр, або якийсь текстовий документ, який там новий версія, стара версія Word не може відкрити створений в новій версії Word. Це проблема різноманіття форматів. So, first challenges is the diversity of the formats. For instance, digital and digital data exist in various formats, complicating the storage in, and accessible in the future. For instance, the USB, the new USB can work with the old all data or all the server, etc. Швидке застарівання технологій це пов'язано з тим, що ті, там, наприклад, сервери, те обладнання, яке там ті RFID-мітки, да, які там 5-7 років казалися просто там космічними технологіями, а сьогодні вони не підтримуються. Виробник там збанкрутував, його хтось придбав, змінилися формати, і бібліотека, наприклад, покліла там RFID-мітки на фонд, а сьогодні вже сканери, нові сканери не підтримують там стандарти тих міток, і треба робити цю роботу заново. Ну, тобто застарівання технологій. The second challenges is rapid technology obsolescence. The new technology emerge at an astonishing pace, creating challenges for ensuring the long-term availability of the digital data. Третє, це захист від втрати даних. В Україні це зараз дуже актуально. Я знаю вже випадки, коли бібліотеки через там повітряні тривоги, через обстріли намагалися врятувати, наприклад, сервери і некоректно демонтували жорсткі диски, то щоб не вивозити цілий сервер. А потім, коли вони їх під'єднували, вони там не могли їх прочитати через там певні. І мається на увазі там стихійні ліха, все інше. Тобто, у нас є певні загрози, ну, технологічні, технічні, які можуть призвести до того, що ми втратимо дані. The third one is the data loss protection. Storing data in the digital formats increase the risk of loss due to the technical failures, natural disaster or cyber attack. For instance, during the air alert in Ukraine, there is the librarians librarians tried to save the server and after that couldn't read it. Забезпечення доступу це проблема пов'язана з тим, що сьогодні у нас є обмеження технічні, технологічні, програмні, коли ми хотіли би поділитися своїми там, наприклад, електронними каталогами, але ми не можемо, у нас немає програмного забезпечення відповідно, або наші сервери не справляються з навантаженням, або там якісь нові вимоги є там з безпеки. Тобто, ну, цей блок я все маю на увазі, що пов'язано з тим, що бібліотека має ресурси, але немає можливості їх представити. Тобто, у нас є якась колекція там відео чи сканів, але як поділитися, ми не знаємо, бо не можемо. Ensuring the next one is ensuring access. It's crucial to ensure access to digital collection for a wide range of users, including researchers, students, and general public. But often we haven't the possibility to just share this information. Ну і останнє, це, мабуть, у всіх бібліотеках, окрім там, не знаю, там може в Бруней десь або Об'єднаних Арабських Еміратів, немає такої проблеми. Але нам завжди не вистачає грошей на людей, на техніку, на обладнання. Ну, це проблема. Нам просто не вистачає грошей, от як стан існування бібліотек. So the last one is the funding and resources. This problem it's not new for all of us, despite, for instance, Brunei or United Emirates. But preserving digital data requires significant financial resources, and we haven't very often these resources, this simple money. Я хочу поговорити про одну лише проблему, про лише один аспект, пов'язаний з тим, як зберігати інформацію в бібліотеках і архівах, і розказати про основні концепції, які є збереження саме інформації. Тобто, от лише одну проблему розглядаю з цих п'яти, що я окреслив.
I want to speak. I want to speak about only one problem among these files. It's preserving the information in the storage and on the premises storage. Проблема, яку ми говоримо, проблема збереження великих масивів інформації, вона актуальна не лише для бібліотеки, архівах. Наприклад, я зустрічаю інформацію там від інституту книги, які кажуть про те, що вони потребують надійних IT-рішень для збереження тої інформації, яка є в них. І я думаю, що з цими проблемами взагалі стикається будь-яка установа, яка накопичує великий обсяг інформації. This problem is very relevant not only for archives or libraries, but every institution that that work with information and data. Я виділив би два рішення цієї проблеми, дві концепції, дві підходи для рішення цієї проблеми. Перше рішення – це зберігання на власних серверах. І цей підхід забезпечує побудову цифрового сховища, власне, самому бути власником цього сховища, щоб мати контроль над фізичним доступом та можливість детального налаштування системи зберігання відповідно до специфічних потреб установи. The main concepts of information preservation can be divided into two primary approaches. First of all, it's storing on in-house servers. This approach involves building a digital repository and storing data on the library or archives or own servers, internal servers. It provides complete control over the data and infrastructure. А другий підхід зосереджений на використанні хмарних технологій для збереження даних. Хмара надає можливість зберігати великі обсяги без потреби в значних інвестиціях одразу у обладнання. І також забезпечує певну масштабованість, доступність і зручність в управлінні. The second one is utilizing or usage of co cloud technology. This approach focuses on utilizing cloud servers for data storage, offering high scalability, accessibility, and cost effectiveness. Але ці підходи мають як переваги, так і недоліки. І дуже коротко про перший і другий підхід. Чому недолік першого підходу? Тобто переваги, зрозуміли, переваги першого підходу це в тому, що ви самі контролюєте свою інформацію. Ви є власником, ви є розпорядником, ви є тою останню інституцію, яка приймає рішення. Але недолік цього підходу заключається в тому, що вам треба одразу викласти значну суму грошей, фінансів в обладнання, програмне забезпечення та персонал, який побудує цю систему, змонтує і буде обслуговувати. Тобто So, ви отримуєте so, контроль, oh, контроль, so, але so, so, ви sorry. треба одразу великі інвестиції. Yeah, so the first method has the own advantages and disadvantages. Advantages is this method provides control over physical access to information and allows customization of the storage system according to the institution's specific needs. But its method demands a lot of money. Не просто багато грошей, а одразу. Мається на увазі, що їх не можна розподілити ці витрати на період. Okay. So this money, this investition, we need for the advance, and we can just divide it for the long period. Цей період, цей підхід обирають більшість українських бібліотек. Це фото з моєї бібліотеки, де я працював So свого this. часу. So this approach chosen by Ukrainian many of Ukrainian libraries, and this photo is from the library where I working Значить, several years. переваги ще раз: це повна власність і контроль, високий рівень безпеки та конфіденційності, можливість налаштування відповідно до потреб. І недоліки – це висока вартість
ну, перша вартість будівництва обслуговування, обмежена масштабованість, тобто ви не можете на 15% збільшити потужність системи. Ви повинні все викинути, ну або частково викинути, да, і щось купувати нове. Необхідність технічної експертизи для управління системою. So the once again, so the advantages are control over physical access to information and the storage system according to the specific institution's needs. And the disadvantages is significant needs of significant investment in equipment, maintenance and data security. Другий підхід, він зосереджений на використанні хмарних технологій, які дають нам теоретично доступність, масштабованість, економічну ефективність не в тому сенсі, що це дешевше, а в тому сенсі, що ми свої витрати, як би так, знаєте, розмазуємо, розтягуємо на певний період. Але тут є і певні ризики, і вони пов'язані з тим, що ми не контролюємо фізично сервери, вони знаходяться в іншій країні, в іншій, наприклад, юрисдикції. Ми не можемо бути впевнені в безпеці наших даних, тобто, що їх ніхто там не скопіює, наприклад, без нашого дозволу, і не можемо бути впевнені там в конфіденційності, в контролю. У нас немає контролю, ми не бачимо цієї інформації. The second approach focused on using cloud technology for data storage. The cloud offers the ability to store large volume of information without need for substantial investment in physical infrastructure. But it provides accessibility of data from any location and easy to manage this data. But there is a risk such as dependence on service provider. Data security issues like confidentiality and potential access problems. Це також фото нашої бібліотеки. Ми робили його з відкритим вогнем в сховище, тому не можна. Це порушення певних правил безпеки, тому я його ілюструю цей слайд. So it's also for photo for our library with open fire. It's not according to the rule of library, but I demonstrated it to you. Значить, як висновок, хмарні технології переваги, низька вартість, гнучкість, масштабованість, доступність і не потребує значних капіталовкладень. Недоліки: залежність від стороннього постачальника послуг, іноді в іншій країні, да, в іншій юрисдикції. Ризики безпеки, конфіденційності, обмежений контроль над даними. So like once again, so the benefits of the use of cloud technology is low cost and flexibility, scalability, accessibility from anywhere, and no need to for significant capital investment. And drawbacks is the dependency on the third party service provider, security, confidentiality risk, and limited control over data. Важливо зазначити, що ці два підходи не є взаємовиключними. Ми не мусимо обирати перші чи другі. Теоретично ми можемо комбінувати, об'єднувати їх. Наприклад, організації можуть використовувати хмарні сервери для використовувати власні сервери для надання послуг, а хмарні сервери для створення резервних копій. It's important to note that these two approaches are not mutually exclusive and can be effectively combined. For example, organizations Ну, may use in-house servers for primary data storage with utilizing cloud technology for backup purposes. Такий комбінований підхід теоретично, ну, дозволить зберігати переваги систем, мати контроль, да, там через власні сервери, а також підвищувати, наприклад, рівень захисту наших даних, тому що копія, наприклад, якщо там стихійне ліхо якесь відбувається, то копія наших даних знаходиться в іншій країні і тим самим підвищує безпеку, а не, ну, зменшує, да? This approach of combination to the approaches allow for the benefits of both systems, ensuring control and security through in-house servers while also providing flexibility via the cloud. So in case of disaster, we can use the backup server, backup information.
Перед тим, як я проговорю про загальні проблеми, я хотів би ще акцентувати увагу на те, що ми повинні робити саме з цифровими колекціями, бо поводження з цифровими колекціями не дорівнює погодженню просто з файлами на нашому комп'ютері, якими містять якісь дані. Маю на увазі цифрових колекцій даних у бібліотеках або архівах. So I want to also stop with the information, shortly stop with the information, how to use or how to, yes, how to use the digital data collection in the library. Є приклади погані з міру бізнесу, наприклад, коли в 80-х роках записували на цифрові компакт-диски, які тоді з'явилися, там, наприклад, там Берлінський симфонічний оркестр, інші були робили записи музичних творів для збереження в історії. А через 20 років, коли підняли ці компакт-диски з архіву, деякі з них не прочиталися і були втрачені дані тих записів, які робили там в 89-му році. There is a bad example. For example, when someone signed up for the compact disc, disc in 18th, some information or music, so or music, but just now when this compact disc was opened, were opened, then didn't read it. We couldn't read it. Коли бібліотеки або архіви працюють з цифровими даними, вони, ну, я виділив би 5, можна більше, менше, там різні підходи речей, які ми повинні робити з цими даними. Це архівування, тобто резервна копія, створення резервної копії наших даних, бажано географічно віддалена. So that's why when libraries or archives just working with the information, there is several methods in technology for ensuring the preservation of digital collection. First, it's archiving. It's regularly archiving data to create backup and prevent losses. Друге, це спроба відкрити, відтворити, якось там подивитися на те, що файли зроблені 5-10 років тому, досі є, ми їх можемо прочитати. Ну, зображень це стосується менше, але от відео або звук, це може бути великою проблемою. І якщо ми не будемо перманентно перевіряти їх здатність на сучасному обладнанні працювати з тими даними, то якщо ми одразу побачимо проблему, зможемо їх конвертувати, наприклад. Якщо ми не будемо це робити, не будемо перевіряти доступність, то, можливо, ми за 20 років не зможемо там відтворити відео, яке ми знімали сьогодні, ну, там, або там 10 років тому. So the second one is emulation. We should use in software to emulate old operating system and programs to ensure future access to data. So we need to check up the old operating system or old program for be sure that we can use this information in future. Третій пункт – це якщо ми стикнулися з проблемами в другому пункті, то ми повинні вміти робити міграцію, конвертувати файли з старих форматів в нові формати, і, ну, або звернутися до фахівців, щоб забезпечити довготривале зберігання, бо, наприклад, архіви, вони говорять категоріями 10, 20, 30, 70, 100 років, ну, бібліотеки трошки менше, але ми повинні все ж таки планувати, що за 10 років наша робота не буде неактуальна. Ще ремарка електронних каталогів, да, ми, можливо, змінюємо програмне забезпечення для електронного каталогу, але ми ж не повинні починати набирати фонд з першої книжки заново, коли ми переходимо на нову програму. The third one, if we have the second problem with emulation and we can't open the old operating system or old some programs, so we have the migration. So we should transfer in data from one format or medium to another to ensure long-term accessibility of the usage of this program or operating system or maybe some collection in the library. І четвертий пункт – це
метадані, це те, чому я не знаю, можливо, я помиляюся. В бібліотеці насправді я не бачу, що цим займалися. Нам важливо не лише просто мати файл, а ми повинні чітко розуміти, що цей файл він такий самий, він не змінювався, в нього не вносилися якісь коригування. Я можливо там важко навести приклад. Ну, умовно, у вас є якесь відео, на якому там якась подія, і там за 5 років змінилася якась там влада, змінилася якісь там ще щось. І к нам приходять, кажуть, приберіть там перші 30 секунд цього відео, ми не хочемо, щоб оцю людину була на цьому записі цього там заходу, наприклад. І я розумію, що іноді ми не зможемо відмовити, але оці наявність метадат, контрольних сум, хешів, вона робиться для того, щоб це така певна свідоцтво канарейки, можна називати, що файл змінювався або не змінювався бібліотекарем. Якщо ми, наприклад, конвертуємо, щоб наші користувачі вони були впевнені, що ми щось не прибрали, що ми там, ну або не додали. Ну, це така проблема, вона може здаватися трошки надуманою, але насправді, коли проходить певний час, ці речі вони стають, можуть для історії, можуть ставати дуже важливими. Okay. So metadata, the next one is metadata. So essential information about the data that allows for identification, discover, understanding is very significant. And let me just give you an example. We must understand that no changes are made to the file. For instance, there is an old video, and someone asked to remove something or someone from this video, but it's not okay, and consumer of this data should be should understand that the libraries doesn't move something or delete something from the files or data storage. І остання проблема – це те, що я б назвав проблема молодих айтишників, коли є така жарт, ти розумієш, що відбувається? Людина каже, так, я тобі зараз поясню. Він каже, пояснити я теж можу, але ти розумієш, що відбувається? Я потім продовжу. Okay, so the next one is the trouble of a young IT specialist. There is some jokes that one person asked to another, you understand what's happened? And another one asked, reply that yeah, I can't explain you. But the first one answered that I also can explain, but you understand what's happening. Зараз дуже багато ми використовуємо в житті електронних підписів, ми створюємо електронні документи, і дуже багато презентацій, слайдів, доповіді, як це чудово, як що це майбутнє. Але коли я питаю, а ви можете верифікувати електронний підпис, який був там зроблений 20 років тому? Ну, тобто, коли того банку чи інституція, яка їх видавала, вже не існує. А ви можете гарантувати, що цей підпис можна буде верифікувати за 50 років? І на що виявляється, що це питання взагалі не виникало у людей, які розробляють системи. So nowadays we use very often the electronic signature and authenticity assurance. But there is a problem that there is some electronic signature that there is some document signed by electronic signature several years, not several years ago, but 20, for instance, 20 years ago. It's for instance, the signature of old bank. And how we can be sure that is a signature is its origin, and this question not arising before. У нас немає досвіду верифікації підписів, які були зроблені електронних, я маю на увазі, які були зроблені 100 років тому, тому що 100 років тому ще не існувало електронних підписів. Тому ми не можемо гарантувати, що за 500 років вони будуть верифіковуватись, але в нас є досвід роботи з паперовими підписами, і ми можемо верифікувати підписи, які були зроблені там 1700 якогось року на грамотах. Ну, тобто проблема не в цифрових підписах, а в тому, що в нас ще немає, не накоплено цього досвіду роботи з ними.
So we haven't experienced work with the electronic signature. So we have no experience to work with a signature, electronic signature that appear or arise, for instance, 100 years ago. And but we have the experience to work with the signatures which arise with not electronic, but the just physical signature arise, for instance, in the 17th century. Anyway, my point is that we have no experience to work with old electronic signatures. Тому питання доступності безпеки воно залишається. Я не супротивник електронних, навпаки, я прихильник, та людина, яка будувала саме електронні системи, але хочу зауважити, що питання безпеки чомусь у нас завжди залишається на потім. А практика і події зараз, які відбуваються, показує, що це важливо. І це супер важливо, і можливо, ми зараз почнемо дорослішати і робити контрольні суми, хешування файлів, цифрові підписи, робити якісь дії пов'язані з забезпеченням саме безпеки як фізичної, так і безпеки пов'язаної з підтвердженням оригінальності наших колекцій. So the question of ensuring the data security in our society remains for later. But I want to underline that this problem, the question of ensuring data security is the is very important now. And all aspect of electronic documents from their creation and transfer for archival or library storage to ensuring they authentically accessibility over the time. So it's very important question. І наостанок, чи не найголовніша проблема сьогодні, це відсутність, це, по-перше, відсутність IT-фахівців в бібліотеках, архівах, які би могли впроваджувати всі ці підходи в безпосередньо в практику, щоб це залишалося не лише теорією і виступами на конференціях, а щоб це ставало нашим буденністю і питання були більш практичні. In conclusion, I want to also underline that we have the lack of IT specialist, highly qualified IT specialist in our libraries and our archive who capable to ensure the all this technology for ensuring the preservation. So the lack of IT specialist is also very important Тому, in our context. як вирішення, я би запропонував такі три пункти. Перше, я би подякував Тетяні Олександрівні Колеснікової, яка запрошує людей з різних сфер саме обмінюватись досвідом. Бо без таких конференцій, як ця, без обміну досвідом, ми кожен будемо шукати свій шлях, і не завжди ми будемо шукати в нужному напрямі. I want to propose three way to solve these issues. First of all, I want to thank you, Tatiana Kolesnikova, for organizing this conference year to year. And this conference is the platform where we can this platform when the specialist or experts from different sphere could just change they experience. Друге, це розробка спільних стандартів. Можливо, це будуть рекомендації, це не обов'язково якісь там ДСТУ, які б допомогли бібліотекам обмінюватись даними, і ми намагаємось це робити, але це знов ж таки якісь такі маленькі ініціативи. А от коли ми все ж таки будемо піднімати це питання, можливо, на рівень там міністерства або асоціації, що у нас повинні бути єдині стандарти створення цифрових копій, мінування файлів, там я не знаю, там заповнення певних полів в електронних каталогах, бо без єдиних підходів ми не зможемо ефективно обмінювати. Тобто, ми не зможемо перше виконувати без цього другого.
We are trying to develop common exchange data standards, common data standard exchange. But there are this is the these are small initiatives, and we need to be and this data exchange standard could be implemented in the all level. It's help to find the optimal solution. Ну і останнє, я хотів би це більше побажання. Ми повинні робити якісь спільні проекти. І ми, я маю на увазі громадські організації, бібліотеки, архіви, музеї, спільні виставки, спільні якісь гранти, тому що саме вже якась реальна співпраця, вона допоможе вирішити перше і друге питання. Тобто обмін досвідом і розробка відбудеться лише, коли ми почнемо робити якісь конкретні спільні заходи, конференції, виставки, там, я не знаю, онлайн якісь ресурси. So and just a remark, it we should we it's I mean the NGO libraries archives we should do the some common Музеї. project museums, yeah, sorry, some common project joint project exhibitions, some grants. It's a real cooperation which help to solve these two problems. Ну, одна ремарка. Наприклад, я знаю, що бібліотеки сканують, цифрують Національний архівний фонд, вони мають і архіви, але ми цифруємо, скануємо це різними сканерами, різними форматами, з різними підходами, і це, ну, унеможливлюють іноді співпрацю. So libraries scan and digitalize the books or document in different way using different approach and using different scans, different techniques, and it's a problem to unify all of this in one standard. І останній слайд, висновок, що цифрове збереження, воно є складним завданням для архівів, для бібліотек і багатогранним. Вимагає ретельного планування, адаптації до постійного змінюваного технічного середовища, а також належного фінансування. Існують два підходи, я їх виділяю, два підходи, да, для збереження. Це власне сервери і хмарні технології. Кожен має свої переваги і недоліки. І вибір між цими підходами залежить від конкретних потреб. І я не скажу, який підход я рекомендую. Я можу лише сказати, який підход обрали ми як інституція, але не обов'язково мій досвід, він буде вашим досвідом і буде правильним вибором для вашої інституції. So, like a conclusion, I should mention that digital preservation is a complex but essential task for preserving culture, for preserving heritage, and ensuring access to information for future generation. The continued advancement of technology and methodologies will enhance the efficiency and accessibility of digital archives. An optimal solution may be a combined approach where an organization stores primary data on how servers will keep back in the cloud. This allows for the advantages for both methods to combine, creating a more reliable data protection system. Дякую за увагу. Якщо є питання. Thank you very much. Do you have a question? Thank you, Konstantin, for your excellent presentation. And it is very relevant for all of us because we feel the challenges of data storage and certain threats regarding digital and electronic information. But actually, we already exceeded the time limit. And I'm sure that there are some questions. Maybe a question could be put in chat box. And now we have to continue with our next presentation. Thank you. Дуже дякую, Константина, за вашу чудову презентацію, яка є дуже релевантною і дуже актуальною для нашого сьогодення, тому що ми всі маємо зберігати шляхи, як найкраще зберегти наші архіви і нашу інформацію. Але оскільки, я думаю, що було багато запитань, але оскільки ми перебираємо трохи час, тому я думаю, що запитання можуть бути в нашому чаті. Якщо маєте запитання, пишіть в чат, а я маю запросити іншого доповідача. Ще раз дуже дякую. Дякую, запрошуйте, да, завжди відкриті для співпраці. Thank you very much. I'm always open for collaboration.